ефірі «Факти». У студії Інна Шевченко. Добрий день. Сьогодні на сході України триває антитерористична операція, але вже не так активно, як учора. У Слов'янську стрілянини вже не чути, проте ні силовики, ні терористи не здають позиції. Міністр МВС Арсен Аваков повідомив, що з 2 травня було убито понад 30 радикалів. Серед них багато кримчан, також є росіяни і чеченці. У силовиків 4 людей загинуло і 20 поранено. В інших містах Донбасу бандити продовжують захоплювати держбудівлі. Під їхнім контролем опинилась міська адміністрація Дебальцевого. А от спроби захопити райвідділ міліції у Ровеньках не вдалися. Так само у сепаратистів не вийшло потрапити у Сватовський і Старобільцевський райони. Їх не пустили народні ополченці. Між тим, терор сепаратистів місцевого населення продовжується. Новини з Донбасу. Далі у репортажі. Екстремісти на сході України продовжують тероризувати місцеве населення і знущатися над заручниками. Про жорстокі катування розповів шахтар, якого 2 дні тому взяли в полон сепаратисти. 10 озброєних бойовиків увірвалися на подвір'я донецького підприємця, міського депутата Костянтина Мусійка. Влаштували стрілянину, поранивши господаря і полонивши 5 його друзів. Серед них опинився Олександр Вовк, який на кілька хвилин зайшов до сусіда. В міліцейській формі почали стрілятися автоматом Калашникова. Там маса гильз, серед бойовиків, я говорю, були чеченці. Нас одразу положили на пол і одразу кинулись збивати. Йде терор, запугування по всьому Донбасу. От хочу звернутися до президента Російської Федерації Путіну. Йому не стидно, що під флагами государства Росія ворують граждан государства Україна. Бранців перевезли в захоплену обладміністрацію. Там били і вимагали, щоб патріотично налаштований підприємець працював в інтересах сепаратистів. Учора 3 полонених відпустили. Побитий гірник прибув до столиці на лікування. Бойовики, екстремісти, вони мстять шахтерам за те, що горняки не підтримують криміналітет, який сьогодні копався на Востокі, в Луганській, Донецькій області. І, звісно, шахтери і жителі Донбасу в своєму більшості, вони не підтримують ті стремлення Путіна в анексії восточних територій України. У стінах Донецької ОДА в полоні залишаються 3 шахтарів. У Слов'янську нині перебуває до 50 захоплених сепаратистами людей. Одного з лідерів самооборони Донецька Миколу Якубовича обміняли на кількох активістів самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Чоловік сильно побитий. Каже, після викрадення 2 травня його катували. Ще сепаратисти звільнили директора Краматорського трамвайно-тролейбусного управління Сергія Шацького, захопленого 4 травня. Вони вимагали чоловіка віддати їм вантажний транспорт. Коли виявилося, що машини не в робочому стані, непрохані гості забрали директора з собою до міськвиконкому. І там виторгували службовця кілька десятків мішків із піском. В департаменті з питань внутрішньої політики Донецької облдержадміністрації повідомили, сепаратисти погрожують керівникам міст і районів. Вони примушують писати заяви про відставку, вимагають допомогти в підготовці псевдореферендуму, який планують провести 11 травня. Вже надруковано понад 3 мільйони бюлетенів. За інформацією активістів, їх виготовили на звичайних принтерах і зберігають у приміщенні Донецької облдержадміністрації. Крім того, надруковано запрошення на референдум, які розносять по домівках і клеять на під'їздах. Сьогодні ж терористи звільнили захоплену напередодні в Горлівці адмінбудівлю «Артемвугілля». В СБУ повідомляли, що сепаратисти хотіли викрасти на шахтах вибухівку, щоб підірвати Карлівське водосховище. Зараз на Донбасі великих боїв немає. Під час активної фази спецоперації з 2 травня українські бійці вбили понад 30 терористів, звітують в МВС. Серед бандитів багато кримчан, є росіяни і чеченці. У боях загинули і 4 українських силовиків, 20 поранено. Слов'янські лікарі повідомляють, що в них закінчуються медикаменти, вкрай потрібні для допомоги. Місцеві жителі бояться виходити на вулицю. Однак і в будинках не завжди безпечно. Стіни пошкоджені кулями. У цей момент я вже був вдома. Терористи подовжили комендантську годину, обмеживши пересування городян з 8 вечора до 6 ранку. Сепаратисти ріжуть дерева на головних алеях міста для укріплення блокпостів. Серед бандитів чимало нетверезих. Вони половина п'яні. Більшість п'яних. Там на блокпосту дуже багато було ящиків з півом. Там далі є ларьочок, вони туди на ларьок під'їжджали, квасили, газ, квас, кіргаз, а потім назад їх маршрутками привозили. Українські силовики теж укріплюють позиції. Вести спецоперацію їм ускладнює лісиста місцевість і блокпости бандитів. Подекуди можуть дістатися хіба що гелікоптером. Автомобільним путем це доволі опасно, можливо, втрата машини, груза, блокировка і т.д. і т.п. Другого способу доставки немає. Потому что выдали сухпай же вечно не будешь кушать, надо что-то свежего, хлеба того же. Донецький міжнародний аеропорт сьогодні тимчасово не працював, однак опівдня авіаперевезення відновили. Потяги продовжують курсувати в об'їзд гарячих точок.
Незважаючи на терор проросійських сепаратистів, президентські вибори на Донеччині відбудуться, запевняє очільник області Сергій Тарута. Водночас окружком із Буремного Слов'янська перенесли до іншого безпечнішого міста, що узгоджено з ЦВК. Ірина Балик, Ксенія Міляєва, Віталій Захаров. Факти АСТВ. І ось щойно стало відомо, що у Горлівці терористи поранили начальника Нікітівського райвідділу міліції, полонили його і відвезли з приміщення управління внутрішніх справ. Сергію Чернишову прострелили ногу. Про це журналістам повідомили самі співробітники міліції. За їх словами, коли він зранку йшов на роботу, саме тоді на нього і напали. Мешканці Донбасу перебувають під серйозним інформаційним впливом Росії і не довіряють українським силовикам. Про це сьогодні повідомив голова СБУ Валентин Наливайченко у парламенті після закритого засідання Ради щодо ходу антитерористичної операції. Він зазначив, що саме тому діяти на сході проти терористів складно. Силовики намагаються не допустити жертв серед мирного населення. Тим часом секретар РНБО Андрій Парубій попередив, сьогодні мешканців і силовиків семи областей України, сходу і півдня, що 8 і 9 травня російські диверсанти готують там провокації. А виконуючи обов'язки заступника глави адміністрації президента Андрій Сенченко взагалі не виключає терористичних актів на 9 травня. Але влада твердить, що робить усе можливе, аби завадити планам російських радикалів. Про дії силовиків і чиновників у боротьбі з терористами у Раді слухав наш кореспондент Василь Саф'янюк. У парламенті сьогодні знову закрите засідання. За зачиненими дверима депутати слухають керівників силових відомств. Цього разу, окрім ситуації на сході України, також і події в Одесі. Та навіть сьогодні регіонали почали з ультиматумів. Микола Левченко розповів журналістам, яких пустили лише у кулуари біля ложі преси, що нині їхні головні вимоги кадрові – відставка голови Верховної Ради, міністра внутрішніх справ та керівника СБУ. Ми требуємо немедленної відставки трьох цих должностних лиц, немедленно назначить нового начальника СБУ і міністра внутрішніх дел, перед которыми поставить задачу ліквідувати всі незаконні, вооружені бандформування. Та ультимативні заяви опозиції так заявами і залишилися. Натомість депутати вигнали із залу комуністів, лідера яких звинуватили у сепаратистських закликах. Кадрові питання нині не на часі, переконаний кандидат у президенти Петро Порошенко. Каже, коли в домі пожежа, то спочатку її треба загасити, а не бити пожежника. І провести вибори 25 травня. Ми сподіваємося, що нам вдасться завершити антитерористичну операцію до виборів, навести порядок в більшій частині Донецької і Луганської областей. Там, де це зробити не вдасться, терористи мають бути заблоковані і не заважати проведенню виборів в решті частини. Швидше завершити антитерористичну операцію у нинішніх умовах нереально, пояснюють силовики. Адже бандити використовують мирне населення та ховаються у житлових будинках. Однак, хоч і повільно, та терористів поступово знищують. Напруженість бойових дій дуже висока. Я вам скажу відверто, що таких боїв я особисто не чув з 90-х років минулого століття. Наші офіцери, прапорщики і контрактники, які взаємодіють разом з нашими бойовими побратимами, дуже добре показали себе при виконанні цих завдань. Саме ці бойові незаконні угруповання становлять найбільшу небезпеку для мирного населення. І саме на їх ліквідацію і спрямовані головні зусилля антитерористичної операції. Ситуація в Донецькій і Луганській області є дуже серйозне мирне населення. Люди, які там проживають, знаходяться під серйозним інформаційним впливом і не довіряють до кінця зусиллям і правоохоронних органів, і Служби безпеки, і Міністерства оборони. На закритому засіданні депутати також подбали про військових та правоохоронців, які беруть участь в антитерористичній операції. Їм присвоєно статус учасників бойових дій. А от на проведення 25 травня всеукраїнського референдуму голосів забракло. Василь Саф'янюк, Максим Костенко. Факти ICTV. Сьогодні луганські сепаратисти дали прес-конференцію. Вони скасували президентські вибори 25 травня і готуються до незаконного референдуму. Подробиці з Луганська телефоном від нашого кореспондента Андрія Шаповалова. В ці хвилини триває прес-конференція луганської самопроголошеної влади. Наразі лише відомо, що там підтримали вчорашнє рішення про скасування президентських виборів. Нагадаємо, вчора відбулося засідання, в якому взяли участь екс-кандидат в президенти Олег Царьов, депутати обласної та міської ради, заступник мера Луганська, нардепи Володимир Струк та Сергій Горохов.
На цьому засіданні було вирішено призначити Валерія Болотова губернатором Луганської області і перепідпорядкувати йому всі силові структури. В свою чергу Болотов призначив Центральну виборчу комісію Луганської області, яку очолив Олександр Малихін. Самопроголошений губернатор одразу скасував проведення президентських виборів. Натомість оголосив про проведення 11 травня в Луганській області референдуму. У бюлетенях буде одне питання – чи підтримуєте ви акт про державну самостійність Луганської Народної Республіки? Детальніше про те, що заявили на прес-конференції самопроголошена влада, ми повідомили в наших наступних випусках. Отже, це був Андрій Шаповалов з Луганська. Продовжуємо випуск. Для провокацій 9 травня в Україну прибули майже 250 російських диверсантів. Про це сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. І зазначив, що радикали в'їхали через територію Придністров'я. Їхнє завдання від російської ФСБ – дестабілізувати ситуацію саме у південних регіонах. Також Тимчук повідомив, що в Одеську область продовжують прибувати екстремісти з Криму. Через жорсткий контроль наших прикордонників нині вони змінили тактику. Диверсанти, громадяни України, які проживають у Криму і завербовані російськими спецслужбами, в'їжджають на материк по одному або невеликими групами, як звичайні туристи. А зброю вже отримують на місцях. Тимчук підкреслив, що українські спецслужби вживають заходи з нейтралізації цих диверсантів. МВС вже встановило особи 38 загиблих під час зіткнень в Одесі 2 травня. Усього ж загиблих 46. Також зараз перевіряються заяви про зниклих безвісти. Можливо, ці люди і є неопізнані померлі. Сьогодні ж в Одесі ховають 10 загиблих. Провести людей в останню путь на вулиці вийшло багато городян. В СБУ ж повідомили, що зіткнення і безлади в Одесі за участю представників незаконних військових формувань Росії координувалися з території невизнаного Придністров'я. Влада ж країни продовжує ротацію одеських керівників. Сьогодні виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звільнив Володимира Немировського з посади голови Одеської облдержадміністрації. І замість нього призначив Ігоря Палицю. 41-річний народний депутат раніше очолював правління «Укрнафти». У парламенті працював у Комітеті з питань економічної політики. Член групи з міжпарламентських зв'язків із Російською Федерацією. Крім того, Палиця входив у сотню найбагатших людей України за версією журналу «Forbes» 2011-2013 років. А ще він тісно пов'язаний з бізнесменом Ігорем Коломойським. А саме зараз одеські силовики звітують про розслідування трагічних подій 2 травня. Там перебуває наш кореспондент Дарка Оліфер. Дарко, вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, що розповідають силовики про розслідування. Власне, в ці хвилини триває прес-конференція двох генералів української міліції. Це Сергій Чеботар, заступник міністра внутрішніх справ України, та Іван Катеринчук, новопризначений очільник міліції Одеської області. Сергій Чеботар повідомив про те, що саме він є очільником комісії, яка розслідує всі обставини того, що сталося в Одесі 2 травня. Він наголосив на тому, що необхідне абсолютно неопереджене, правдиве і чесне розслідування по відношенню до всіх затриманих, їх 160, як до тих, хто був з боку проукраїнських активістів, так і з боку проросійських активістів. Всі вони можуть розраховувати, за словами пана Чеботаря, на об'єктивність та неопередженість з боку українського правосуддя. Крім того, Сергій Чеботар проанонсував резонансні затримання, які матимуть місце в Одесі в найближчі дні та часи. Крім того, сьогодні на в'їзді до міста було затримано декілька груп людей з інших країн. Сергій Чеботар не повідомив, з яких саме. З іншого боку, як було вже відомо раніше, знято всіх трьох заступників голови Одеської обласної міліції. Крім того, знято ще декілька посадовців у правоохоронних органів, зокрема за боягузтво та незнання, що робити в тих обставинах, які склалися. Стосовно подій 4 травня, коли біля міського управління міліції проросійські активісти, які йшли з Куликового поля штурмом, звільнили 67 своїх спільників, своїх поплічників, коли міліція, нагадаю, покидала щити. Сергій Чеботар виправдовує ці дії. Він каже про те, що міліція, мовляв, не могла вчинити інакше. Насправді вона не злякалася, не втекла, а вирішила захищати збройну кімнату, де знаходилася зброя. І якби цю кімнату захопили, було б іще гірше. А стосовно
дій міліціонерів 2 травня. Він також каже про те, що якби міліції не було, якби вона не діяла, було б все набагато гірше. Я прошу пряму мову заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Чеботаря. По некоторым вопросам были отправлены другие регионы для расследования, чтобы оно было справедливое, чтобы не было никакой предвзятости. Хотел бы вас заверить и сказать о том, что независимо от того, кто и с какой стороны, какие его политические убеждения, но если он нарушал правопорядок, они будут все привлечены к ответственности. Но и данная команда об этом вопросе, о том, что если идет на улице человек с маской, независимо кто он должен быть остановлен, задержан и объяснение дать, почему он идет в маске, почему он прячет свое лицо. Здесь все, если не нарушители, должны ходить в нормальном виде. Все равны перед законом и все будут нести ответственность за их нарушения. Независимо от того, носят они георгиевские ленточки, или носят они желто-голубые ленточки. Я не против того, чтобы каждый человек высказывал свое мнение, чтобы митинговал, чтобы требовал законным способом решения тех или иных вопросов. Но я категорически против, чтобы некоторые политические силы использовали это в своих целях. На зустрічі з журналістами Сергій Чеботар та Іван Катеринчук вирішили одразу після зустрічі з новопризначеним губернатором Одеської області Ігорем Палицею. Його очікували, це призначення насправді в Одесі було очікуване, навіть не те, що його призначення, скільки зняття попереднього очільника регіону Володимира Немировського в Одесі. І журналісти, і політологи кажуть про те, що воно було після трагедії 2 травня неминучим, це зняття. А після спілкування з Ігорем Палицею відзвітували силовики про те, що вони будуть діяти разом з Службою безпеки України, з прокуратурою задля встановлення безпеки в регіоні. Натомість в Одесі від нового очільника області, від нового губернатора очікують найголовніше 3 ключових речей. Перше – це спокій та лад у місті. Друге – це громадський лад та безпека та, бодай Боже, недопущення подій 2 травня під час святкування Дня Перемоги. І третє – це забезпечення повноцінного проведення виборів 25 травня. Коли в Одесі губернатор є варягом, наверное, все-таки это правильно, потому что он не является явно заангажированным, явным представителем одной группы, что позволяет сохранить баланс, задача номер один, сохранение хотя бы видимости стабильности в городе. И это предусматривает, несомненно, проведение выборов и городских, и президентских без каких-то препятствий в Одессе. Сьогодні в Одесі тривають похорони тих людей, які гинули 2 травня і під час стрілянини в центрі міста, і під час пожежі на Кулаковому полі у будинку профспілок. На перетині вулиць Дерибасівської та Преображенської сьогодні відбулася зранку цивільна панихіда, прощання з першим загиблим від кулі. Цю людину звали Андрій. Його звали Андрій Бірюков, йому було 35 років, у нього залишився 10-річний син, дружина та мати. Він був випадковим перехожим. На прощання з цією людиною прийшли не тільки його рідні та близькі, але й дуже багато громадських активістів і просто перехожих людей, які не знали, але хотіли висловити своє співчуття рідним та близьким. Я був тут в п'ятницю і буквально вот такая лужа крови. Мы случайно с женой проходили, лужа крови, его уже увезли. И уже люди положили на место гибели, положили букет цветов. Я еще тогда не знал, что это он погиб. А потом уже мне на следующий день сказали, что это Андрей погиб. Мы принесли просто дань свою человеку, который отдал свою жизнь за то, чтобы Одесса была опять красивой, счастливой, толерантной и была европейской страной. Мы все-таки за то, чтобы она была европейской страной. Станом цю хвилину ми очікуємо представлення та можливого спілкування з пресою нового губернатора Одещини Ігоря Палиці, адже дуже важливо почути його думку стосовно того, в який спосіб він наводитиме лад в Одесі. Інно. Дякуємо, Дарко. Отже, це була Дарка Оліфер з останніми новинами з Одеси.
Захід одностайно підтримує проведення президентських виборів в Україні в усіх регіонах 25 травня. Про це заявив президент Франції Франсуа Оланд. Інакше, на його думку, Україні загрожує громадянська війна. Переможець виборів буде легітимним в очах усього світу. Президент Володимир Путін не хоче, щоб голосування відбулося. Ми маємо його переконати відмовитися від цього тиску. Якщо президентські вибори не відбудуться в Україні, там може виникнути хаос і ризик громадянської війни. Часом міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр вважає, що залишається лише один спосіб врятувати ситуацію. Необхідно провести ще одну женевську зустріч за участі України, Росії, ЄС та США. А її учасники мають визнати президентські вибори 25 травня. Нині ж ситуацію в Україні обговорюють в Австрії на засіданні Комітету міністрів Ради Європи. Та Росія поки не підтверджує, що визнає українські вибори. Мовляв, під час бойових дій не можна проводити голосування. Також Москва вкотре не визнає присутності своїх військ на нашій території, тому не поспішає роззброювати проросійських екстремістів. Натомість вимагає припинити силову операцію проти терористів, а сепаратистів допустити до участі у загальноукраїнських переговорах. Децентралізація влади розпочнеться з наступного року. Про це заявив віце-прем'єр України Володимир Гройсман на розширеному засіданні з очільниками Донецької, Луганської, Волинської областей та Львова. Це означає, що більша частина грошей з місцевих бюджетів залишатиметься на місцях. І громади самі розпоряджатимуться фінансами у галузі медицини, освіти, розвитку інфраструктури. Основними одиницями в Україні будуть регіон, район і територіальна громада, яка зможе об'єднувати кілька населених пунктів. Тож межі регіонів залишаться ті самі, але буде лише до 150 районів та 1500-1800 територіальних громад. Замість голів обласних та районних адміністрацій, яких призначає президент, будуть представники центральної влади, але лише з функцією контролю. Для децентралізації внесуть зміни до Конституції, бюджетного кодексу. А ще з'являться центри, де в одному місті будуть надавати усі 59 адмінпослуг, реєструватимуть бізнес, земельні ділянки, місце проживання, видаватимуть водійські права. Ми проведемо зміни. І кожна громада заживе повноцінним життям. Кожен громадянин відчує свою важливість у нашій єдиній унітарній країні. 15-й рік має бути роком початку динамічного розвитку нашої країни. Не було би сьогодні тої біди, яку ми маємо на сході України, якщо б в Україні була проведена децентралізація влади. Тому що оця узурпація, вона привела до великої біди. Тому що в нас в багатьох регіонах з'явилися місцеві феодали. А це треба поміняти, віддати права громадам. Керівництво Дніпропетровщини хоче провести альтернативний сепаратистському референдум. Але замість незаконного плебісциту про від'єднання Луганщини і Донеччини, як це планують терористи, дніпропетровці закликають жителів двох східних областей провести 11 травня опитування про приєднання Донеччини і Луганщини до Дніпропетровщини. Автори цієї ініціативи розуміють, що законної сили такий референдум не матиме, але все ж покаже, що жителі Сходу України втомлені від дій терористів, прагнуть жити в єдиній державі. Именно сейчас воссоединение с Днепропетровщиной создаст один мощный экономический и самый благополучный регион в Украине. Референдум 11 мая. За мир, порядок и единство Украины. Київ захищається від ймовірних сепаратистських провокацій блокпостами. Активісти самооборони та автодозору вже активно будують ці споруди у 9 місцях навколо столиці. У хід ідуть усі підручні матеріали – від гуми до бетонних блоків. На під'їзді до Києва почали розбудовувати та укріплювати блокпости. Найміцніші на сході та півдні міста, адже саме з цих напрямків очікується найбільша небезпека. Приміром, ось цей на трасі Одеса-Київ бутують з бетонних блоків. Так, до Дня перемоги Київ готується до чергової оборони. Тільки у столиці блокпостів 9 на головних трасах. Східні та південні запрацюють вже сьогодні. Не исключается возможность со стороны Одессы, со стороны Приднестровья. Вот, также ожидается немалое количество сепаратистов и тех, кто может на нас напасть. Пісок, гума, мішки, лопати – все активісти купують за власні гроші. Добре.
Так і працюємо. Так, блокпост на виїзді до Вишгорода виглядав кілька днів тому. Тепер активісти роблять з нього справжнє військове укріплення. По кутам, по краям будемо піднімати на мішок на два, для того, щоб людина могла ухилитися, мала ще шанс відступити в сторону в разі якоїсь агресії на блокпост. На блокпостах столиці чергують близько 200 міліціонерів, плюс ДАІ, автодозор та самооборона. Микола Шимко вночі в таксі, вдень на блокпості. Провіряємо багажники, Перевіряємо документи у пасажирів, в основному перевіряємо автобуси, які там слідують з Донецька, з Дніпропетровська, з Харкова. Шукають вибухівку, зброю та сепаратистські агітки. Вже затримано двох водіїв. Були затримані, складені відповідні адміністративні протоколи, затримані особи, в яких була травматична зброя. І термін дії дозволу, на який закінчився. Однак деякі водії обурюються перекриттям доріг. Ось фото заторів на блокпостах Києва після травневих свят. Скупчення транспорту на в'їздах в місто було не за того, що тотальна перевірка транспортних засобів, а за того, що на травневі свята 60%, можна сказати, виїхало за межі міста. Вчора і сьогодні поверталися. Загалом водії ставляться до такої ініціативи з розумінням. Зупиняються, дозволяють перевіряти машини. Не перевіряється нам що, нам же ж не жалко. Приклад Києва наслідують інші великі міста України. Активісти обіцяють, що до 8 травня всі блокпости будуть укріплені. Просять українців про допомогу у захисті меж столиці. Євгенія Овчинникова, Віталій Лешкевич, Дмитро Климчук. Факти ICTV. Ветерани та інваліди війни обов'язково отримають гроші, які держава традиційно виплачує на День перемоги. Про це заявила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Цього року Кабмін виділив фронтовикам 819 мільйонів гривень, а виплати порівняно з минулим роком зросли на 7%. Зокрема, інваліди війни та колишні малолітні в'язні, визнані інвалідами першої групи, отримають 2575 гривень, другої – 2250 і третьої групи – 2020 гривень. Учасникам бойових дій, в'язням концтаборів та дітям, народженим у фашистській неволі, нарахували 795 гривень. А ті, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, до 5 травня отримають 2575 гривень. Та от ветеранам і інвалідам, які живуть у Криму, за грошима треба буде їхати на материкову частину України, зазначає Денисова. Загалом для тамтешніх фронтовиків уряд переказав 43 мільйони гривень. Вони нині на рахунках Мінсоцполітики. Пенсії ж ветеранам обіцяють видати достроково. Мы в первую очередь выплачиваем такие пенсии, и до 10 числа ежемесячно такие выплаты они получают. Но в соответствии с тем, что в этом месяце, в мае, в этом году 9 и 10 – это выходные дни, то до 8 мая все выплаты ветераны войны, инвалиды войны получат. Це були денні факти. Більше дивіться о 18:45. Тоді побачимось.